Вітаю, друзі. Довгенько не бачились, і я вам рада. Ви знаєте, коли затівалась програма «Три теми», ідея була говорити мало і не часто, але про найважливіше. Щось дійсно вагоме. Свідомо не обговорюю теми, які дестабілізували нас усіх. Вчергове – це Дніпро, Бровари. Додати тут нічого, тільки сказати можемо один одному. Треба триматися, бо коли йдеш крізь пекло, спинятись не можна, маєш пришвидшувати крок. І тому говорити будемо про буденне, але потрібне. Інтернет, наприклад, а точніше його відсутність. Про навчання школярів, яке за роки пандемії і війни набуло дивних форм. Про ту ж пандемію, яка нахабно не дає про себе забути. Поїхали. Немає води, можна запастись, набрати, коли буде розвозка, купити в пляшках та навіть знайти криницю. Немає світла, віник замість пилососа, прання руками, готуємо на газу і їмо не розігріваючи. Носки, ковдри, чай – це коли у домі стає добряче свіженько. А от як вчитись онлайн, закінчити вчасну роботу айтішнику, здати бухгалтерський звіт чи видати, наприклад, програму свіжу в ефір, коли немає інтернету – це вже питання, в каструлю його не набереш. Ми поговорили із комерційним директором компанії «Шторм». Він каже, працюють на межі можливостей, щоб забезпечити абонентів якісною мережею. Закипає робота в години відключення світла, а користувачі додають жару. На підтвердження тому, поки ми записували це інтерв'ю, в чат компанії надійшло 2000 повідомлень. Думаю, такими рекордами похвалитися можуть хіба що ще люди з водоканалу. 24 лютого минулого року. Як з тих пір змінилася діяльність вашої компанії в технічній частині? Ну, дивіться, процес змін, він, в принципі, в таких компаніях відбувається завжди. Тому що технології не стоять на місці і постійно доводиться там оновлювати обладнання. Да, там. Але коли в довоєнні часи ми працювали з... І у нас основне завдання було це там розширення можливостей, да, нарощування об'ємів трафіку. То наразі у нас основним завданням стало енергозабезпечення системи, тому що все обладнання залежить від електроенергії. І враховуючи те, що зараз дуже несистемні відключення відбуваються, нам фактично доводиться перебудовувати взагалі формат роботи. Для того, щоб розуміти, як, ну, від чого все залежить, ну, треба знати, що система будь-яка, система, яка надає доступ в інтернет, складається там, ну, з трьох категорій вузлів. Тобто, скажімо так, є там центральне ядро, це основний вузол, який, в принципі, приймає зовнішні канали, розподіляє там, між абонентами. Ну, це я так дуже умовно розповідаю, для того, щоб було зрозуміло, да, як це все працює. А з центрального вузла включаються районні вузли, тобто це, скажімо, там, вузол, який обслуговує якийсь конкретний район, да, до якого під'єднані абоненти. І до цього районного вузла підключаються будинкові, тобто, які знаходяться на кожному будинку. І все це обладнання, воно активне. Воно має працювати від електричної енергії. Зараз у нас все працює таким чином. Центральне ядро – це вузли, які знаходяться, ну, це, скажімо так, серверні, які підтримують свою роботу за допомогою генераторів. Це дуже великі установки, які працюють, автоматично включаються при будь-якому відключенні електричної енергії. Зрозуміло, що вони потребують пального, причому об'єми дуже великі. Я, ну, можу сказати, що в перший блекаут ми десь 400 літрів пального спалили. Це просто, ну, за добу. На першому цьому вузлі центральному? Так, да, скажімо так, ну, на утримання ядра. Другий етап – це районні вузли. Вони менш обладнані, ну, там трохи менше обладнання, і вони працюють на акумуляторних станціях. Тобто це станції, які в мирний час забезпечували роботу цьому вузлу там, ну, при відключенні електричної енергії, ну, на 6-7 годин. Коли це була, скажімо так, надзвичайна ситуація, тобто ми бачили, що немає живлення протягом там, 3-4 годин, туди виїжджала бригада з генератором, і ми вже підтримували, розбирались, ну, знаходили причини, да, підключали енергетиків до цих питань і розбирались з цим питанням. Але зараз, коли 2 години електроенергії є, а 4 вона відсутня, ну, це в кращому випадку. Всім же зрозуміло, що за ці 2 години жодна батарея не зможе зарядитися настільки, щоб підтримувати роботу вузла там, протягом 4 годин або там, 6 годин.
І тому нам доводиться постійно, ну, тобто ми ставимо заряджену батарею, вона працює там день-два в кращому випадку, і нам треба знову її замінювати на заряджену. Тобто це робота бригад, які замість того, щоб там підключати нових абонентів чи там робити модернізацію якихось вузлів, вони займаються підвозкою там пального до генераторів, заміною батарей, і це дуже-дуже впливає взагалі на швидкість, ну, в цілому роботи всього механізму компанії, тому що ми намагаємось і допомогти клієнтам розібратись з їхніми проблемами внутрішніми, які теж постійно трапляються. В когось там песик перегриз кабель, в когось на домі десь сталася пожежа, а в когось нам в під'їзді зникло світло і не живиться обладнання. Це теж треба з цього всього потоку вичленити ці проблеми, які є, які ми можемо зараз вирішити. І ну, це дуже-дуже ускладнює процес. У вас людей побільшало? Є можливість зараз збільшити штат? У нас штат, ну, в принципі, він постійно збільшується. Це процес, який відбувається ну, з ростом наших мереж, да, він постійно докомплектовується. Тому що ну, люди постійно зайняті, у людей дуже великі об'єми абонентських баз, у нас дуже велика кількість корпоративних клієнтів, які потребують уваги ну, кожного дня, кожної хвилини. І ми нарощуємо постійно об'єми і монтажних бригад, і технічної підтримки. Але в моменти, коли відбуваються якісь, ну, скажімо так, глобальні процеси, да, ну, наприклад, там вимкнули світло в двох районах одночасно. Дуже часто люди навіть не замічають, що у них там зникло світло. Ну, ноутбук працює на батарейці і працює собі. Да. Вони починають телефонувати. І коли, ну, наприклад, одночасно прилітає там тисяча, півтори тисячі дзвінків, ну, жоден кол-центр це не зможе обробити. Навіть якщо ми зробимо тисячу ну, людей, які будуть приймати ці дзвінки, знайдеться ще десяток, які скажуть, ми не змогли до вас зателефонувати. І тому ми зараз пишемо чат-боти, приймаємо звернення в месенджерах, там, через Facebook, Instagram. Це все вносить додатковий сумбур. Тому що одна справа, коли людина телефонує на технічну підтримку, з нею спілкується інженер, да, який розуміє, тобто він в ході розмови розуміє причини і може одразу виявити, що трапилось і як з цим бути, кого туди відправити. А зовсім інше, коли людина пише просто там, немає інтернету. І доводиться задавати якісь додаткові запитання. А людина ж теж не сидить за цим месенджером. Вона написала, немає інтернету. Їй відповідь написали і вона зникла. Потім вночі, там, в 12-й годині вона прокинулась чи щось там. Згадала, да. А, ну це ж вже є. І, ну, і це теж вносить... Тобто комунікації більше, вона більш сумбурна і це дуже, складніше. Да. Тоді, користуючись моментом, давайте скажемо споживачам те, що вони повинні чітко знати, і аби вони зайвий раз не турбувалися, і аби вас не відволікали від процесів. Все, що треба знати споживачам, це те, що наші інженери цілодобово моніторять роботу мережі. Якщо, там, наприклад, зникло світло, з'явилося, і якийсь вузол в цьому районі не взлетів. Ми розуміємо, що там якась проблема, тому що обладнання, ну, воно не розраховане на постійні включення-виключення. Іноді буває, з'являється електрична енергія, комутатор сам не взлітає, треба їхати його там перезагружати, перевіряти, що сталося. Іноді буває, з'являється електрична енергія, вимикається один будинок. Тобто, да, всі взлетіли, один будинок залишився вимкнутий. Теж ми з цим розбираємось. І ми постійно моніторимо мережу, і якщо ну, щось іде не так, ми знаємо про це. Тобто штовхати вас зайвий раз не треба? Ви ну, так якщо, наприклад, ну, з'являється електроенергія, і протягом там, двох хвилин не з'явився інтернет, ну, мені здається, це не привід одразу телефонувати, тим більше, що всі прекрасно розуміють, в якій ситуації зараз всі працюють. Тобто це робота, ну, на верхній грані взагалі можливого. Тому що якщо люди думають, що ми просто сидимо так і чекаємо, коли з'явиться електроенергія, то ні. Тобто це постійний моніторинг, це постійні, наприклад, вузол працював там нормально місяць,
Але за цей місяць в нього ємність батареї зменшується, він починає там погано працювати. Ми це теж бачимо. Але ми не можемо одразу на це, просто прямо зараз на це відреагувати. Тому що, там, наприклад, купити те ж саме обладнання зараз дуже складно. Ось, до речі, моє наступне питання. Як ви спілкуєтеся з колегами з інших компаній? У них яка ситуація? Ситуація у всіх однакова. У когось погано, у когось ще трохи гірше. Тому що, насправді, ми і компанії з великими, скажімо так, масштабами, да, вони можуть собі дозволити робити речі. Ну, наприклад, там наші колеги з Києва, вони там закупили десь в Європі там 1000 батарей. Да? Ми зараз, буквально там завтра, ми вже вчора отримали попередні зразки обладнання дуже крутого для підтримки вузлів. От, буквально на днях заходить вже повністю поставка. І нам теж доводиться це брати не в Україні. Тобто нам доводиться його купувати за кордоном, вести, розмитнювати. Це все час, це все дуже великі кошти. От, наприклад, ті батареї, які вчора приїхали, одна батарея коштує 3,5 тисячі доларів. Вона дозволить дуже довго підтримувати ці великі вузли, для того, щоб навіть в момент, коли повністю все зникає, можна було з цим працювати. І на це все потрібно багато часу, тому що у нас сам по собі механізм роботи з закордонними закупками, ви знаєте, він дуже складний у всіх напрямках. Але якщо це стосується якоїсь техніки, а особливо батарей, то навіть транспортування літаком, там вже є свої якісь спеціальні умови, що там доводиться наймати окремий літак під це, спеціально якось перепаковувати, тому що є правила, які не ми створювали, але нам доводиться їх виконувати. Тобто треба якийсь час для того, щоб підсилитися. І кошти, і час. Да. Про гроші. Ви сказали, 400 літрів пального там фактично за добу було спалено. Це ми тільки один раз рахуємо, так? Ясна річ, це витрати компанії. Чи вони будуть розділені з споживачами? Дивіться, ми не вважаємо, що маємо ділити з кимось ці витрати. Ми будемо витрачати ці кошти і будемо підтримувати роботу мережі будь-якою ціною, тому що ми розуміємо, що у нас і критична інфраструктура, да, працює, і дуже багато підприємств працює, дуже багато підприємців. І це якраз той сегмент, який у нас зараз працює навіть за відсутності у них електричної енергії. Тобто це пасивні мережі, якщо у людей є генератор там в магазині чи на офісі, вони спокійно собі працюють. І якщо ми говоримо про ці проблемні моменти, то це не означає, що у нас вся мережа прямо таки лежить без зв'язку. Це зовсім не так. Тобто 90% мережі працює стабільно, працює нормально, за виключенням цих моментів неконтрольованих, коли, наприклад, вчорашній приклад. Я вчора працював в Олександрії. Да? У нас вимкнули на офісі електроенергію з 12 до 16. Потім в 16.05 вимкнули, в 16.10 вимкнули. Знову її немає до 18. Потім її вимкнули, півгодини вона побула і знову до 20. Тобто це фактично... Весь день. Да, весь день. І це все робота на генераторі, це все робота, і знову ж таки, те, що працюють генератори, їх треба дозаправляти, за ними треба слідкувати. Скажімо, у нас генератор, простий середньостатистичний, свій ресурс 100 мотогодин, в який треба робити техобслуговування, може там за тиждень пройти. І так само ж батареї. Ті батареї, які ми встановили у листопаді, вони на сьогоднішній день вони вже вичерпали свій ресурс, у них є ресурс зарядів-розрядів. От і все. Це так само, як заряджати там мобільний телефон 10 разів на добу. Що з ним буде? Те ж саме з батареями. Про те, що може зробити споживач сам у себе вдома. Я розумію, що це не зовсім рівень комерційного директора компанії, але раз вже ми спілкуємося, розкажіть у двох словах. Це якраз рівень. Тому що для того, щоб компанія могла вносити якісь пропозиції до клієнта, вони мають пройти випробування на натурі. Я особисто замовляю там з Аліекспресу або у нас там в Україні, нас OLX-у, всілякі ці прибамбаси для того, щоб підживити роутер, підживити термінал ОНУ. Але я хочу одразу звернутися до всіх, хто це бачить. Якщо ви не розумієте, що ви робите,
просто не робіть цього, тому що це призведе до поломки обладнання і буде треба придбати нове. У нас є такі звернення, коли просто викликають ремонтну бригаду, інженери приїздять, і їм кажуть, у мене не працює термінал. Чому не працює? Я просто до акумулятора його під'єднав, з нього пішов білий дим, все. Тобто, для того, щоб заживити будь-яке обладнання у вас вдома, треба розуміти, чи допоможе це. Якщо в будинку активна мережа, тобто Ethernet кабель, і він, ви розумієте, що є активне обладнання, і воно не живиться, то 100%, що це не дасть ніякого сенсу взагалі. Тобто це просто буде працювати роутер, і він не буде отримувати нічого. Якщо в будинку пасивна мережа, у нас є частина мереж, в яких в квартиру вже заходить оптичне волокно. І там є спеціальний ОНО-термінал. В принципі, це може спрацювати. Якщо немає на самому будинку активного обладнання, і живлення потрібне тільки для цієї ОНО-терміналу і для роутеру, це можна зробити, можна заживити. Є зараз дуже багато різних типів кабелів, які можна придбати, в принципі, будь-де в інтернеті, які дозволяють від звичайного павербанку заживити роутер. У них з одного боку USB роз'єм, в нього вже вбудований підвищувач напруги, тобто він з 5 вольт конвертує в 9 або в 12. Знову ж таки, треба розуміти, скільки роутер споживає, і подивитись просто надписи на роутері, на блоці живлення, підібрати необхідний кабель. В принципі, я тестував, у мене роутер великий, Archer, працював 10 годин, від павербанку 10 тисяч мАч. Романе, перше і ключове в цьому всій історії, я так зрозуміла, без рецепту лікаря не втручатися. Я вам дуже дякую за розмову. І завжди, от зараз, коли ми записуємо програми з тими, хто бензином займається, тому що теж були проблеми, людям доводилось шукати нові ринки, потім шукати, як віддавати той бензин споживачам і так далі. Там інші послуги надають. Я завжди питаю, після війни ви станете сильніші? Там ті ж самі аграрії, їм довелося вирішувати, як доправляти зерно до кордонів і так далі. І всі мені відповідають, що ці скіли набуті і нові ринки, які ми для себе відкрили, однозначно зроблять нас сильнішими. У вашому випадку це теж так? Чи це просто ситуативна історія, а далі встанете на ті ж рейки, які були? У нашому випадку ми вже вирішили для себе, що будувати мережі, нові сегменти, ми будемо взагалі по-іншому. Це змінило взагалі всю систему роботи телекомунікаційні компанії, тому що ми розуміємо, що для того, щоб все працювало так, як треба, треба змінюватись разом із тою ситуацією, яка нас оточує, і це 100% змінить повністю підхід до роботи взагалі. Пандемія. Я не знаю, як ви, а я з 24 лютого минулого року про коронавірус чи інший вірус думати стала значно менше. Мене більше турбує оця чума, яка порушила наші кордони. Але віруси облюбованих нас полишати не збираються, і все частіше. Протягом останнього місяця чую серед знайомих про хворобу з високою температурою, кашлем, іншими симптомами, які суттєво ускладнюють можливість нормально функціонувати. А тут ще й китайці зі своїми сотнями тисяч хворих не додають оптимізму. За цифрами і порадами, а також з надією, що це сезонна історія і так перейматися, як у 2020-му не варто, ми пішли до фахівців. Розказати про епідемічну ситуацію на території області і закликати населення провести всі протиепідемічні і профілактичні заходи – це, звичайно, буде корисно всім – і людям, людському організму, і закладам медичної ланки, тому що в такий період, коли є воєнний стан, коли є і продовжується пандемія з COVID-19, і ми зараз перебуваємо в усій епідсезоні грипу та ГРВІ, навантаження як на людський організм, коли поєднуються ці інфекції, так само і на
закладу охорони здоров'я, враховуючи і пріоритетні його заходи медичного надання медичної допомоги, це звичайно складно. Що стосується епідситуації, на жаль, інфекції нікуди не зникають. І ми сьогодні перебуваємо в тій фазі, коли Всесвітня організація охорони здоров'я, Міністерство охорони здоров'я України прогнозує про те, що буде шоста хвиля пандемії COVID-19, і вже говорять і в Європі, і в Сполучених Штатах Америки, що реєструється в 29 країнах світу циркуляція нового підштаму Омікрону, це підштам Квебек, який заразний, який розповсюджується, і який викликає ту саму COVID-19. Що стосується сьогоднішньої ситуації на території нашої області, то я можу сказати, що епідситуація напружена, але вона сьогодні контрольована. Хочу подякувати всім нашим мешканцям області і людям, які перебувають тимчасово на Кіровоградщині, що вони з розумінням ставляться і до вакцинації, і до захисту як індивідуального свого організму, так і колективного імунітету. І все це позначилося. Ми третій рік перебуваємо в епідемії, в пандемії COVID-19. На територію області 49% дорослого населення, яке підлягало вакцинації, уже зробили щеплення від COVID-19. Багато хто перехворів, більше 5 тисяч перехворіло на COVID-19, тобто мають післяінфекційний імунітет, захист організму. І це все позначається на тому, що рівень захворюваності знижується, але нам не слід забувати про те, що, на жаль, штам Омікрон і інші штами коронавірусу, вони мутують, перетворюються в інші штами, так, і захворюваність, тобто вірус нікуди не зникає. Кожного дня в області ми реєструємо від 10 до 20 випадків COVID-19. І лише з початку війни на території області захворіло 10269 наших громадян, із них майже 1000 діток, і, на жаль, лише за період війни 160 пацієнтів, мешканців області, померло від ускладнення COVID-19. А всього... Якщо говорити в порівнянні, то минулий рік, коли ще не було повномасштабного вторгнення, і цей рік, чи можемо ми сказати, як виглядає картина? Тобто війна погіршила ситуацію? Війна погіршила ситуацію, і в якому плані? Ми не можемо так порівнювати, тому що циркулювали різні штами коронавірусу. Якщо у минулому році ми говорили, що циркулює штам Дельта, який викликав тяжкі, складні форми і була підвищена навіть летальність. І тоді не так була розвинута вакцинальна кампанія від COVID-19. Тобто у минулому році ми реєстрували щеплення кожного дня, і на кінець року ми можемо сказати, що там половина тих, хто підлягало на кожній окремій території, могли б зробити це щеплення, але вони не зробили його. То сьогодні ми слід говорити про те, що в нас 49%, майже 49% населення області дорослого щеплено від коронавірусної хвороби. Найкраща ситуація в місті Кропивницький, 73% щеплено від COVID-19. А це все дає те, що з кожним роком і збільшенням кількості щеплень зростає отой прошарок колективного імунітету, тобто захисту. І Всесвітня організація охорони здоров'я дає рекомендацію, щоб як мінімум 70% населення, особливо людей поважного віку, після 60 років були щеплені від COVID-19. Тоді ми можемо говорити про те, що циркуляція віруса в людській популяції, вона сповільнюється і захворюваність буде нижчою. Але не слід забувати про мутацію і про нові виклики, як і від COVID-19, так як і від інших інфекцій. І якщо ми говоримо про воєнний стан, проведення воєнного стану, і знаємо, що Кіровоградщина, через Кіровоградську область прийшло більше 170 тисяч внутрішньопереміщених осіб, і 92 тисячі на сьогодні залишилися проживати у Кіровоградській області, а така величезна міграція населення через нашу область – це додаткові ризики занесення на територію області будь-яких збудників інфекційних захворювань, не лише коронавірусної хвороби. Ми, коли було теплий період року, ми говорили про ризик і холери, і при особливо небезпечній інфекції. І ми окремо реєструємо захворюваність і від COVID-19 серед внутрішньопереміщених осіб, і інші інфекційні захворювання. То можу сказати, що серед внутрішньопереміщених осіб, які вже були в області, було 221 випадок коронавірусної хвороби, із них 31 дитина. І, на жаль, 9 із числа внутрішньопереміщених осіб померли від ускладнення коронавірусної
кишечної хвороби. Тобто обмін відбувається швидше, тому що є потік людей, контакт з іншими регіонами. Звичайно, і ми знаємо, в якому стані люди приїжджають до нас. Це страшно, це війна. І тому ми говоримо про те, що виклики, вони продовжують бути будь-які. І біологічного характеру, тобто інфекційна захворюваність, і хімічного характеру, і радіаційного. На жаль, ми перебуваємо в такому сьогоднішньому стані, як воєнний стан, і виклики вони є. Що можемо говорити про інші інфекції? Тому що я чую, я маю на увазі сезонні, там, грип, ОРВІ, тому що я чую навіть серед своїх знайомих багато хто перехворів. Це так сьогодні виглядає ковід? Чи є інші якісь? Ні. Я можу сказати, що ковід, він є ковід. В нас в області єдина віруслична лабораторія, яка забезпечена і Т-системи на різні види інфекцій, і амплифікаторами тими сучасними препаратами, які можуть виділяти методом полімеразу ланцюгової реакції. А це найчутливіший сьогодні метод такі дослідження для широкого застосування в усіх регіонах України. І ми сьогодні виділяємо не лише COVID-19, коронавірус, а ми сьогодні виділяємо і інші віруси, групи респіраторно-вірусних інфекцій. Якщо говорити про COVID, ще одне речення, то я сьогодні скажу, що в області виключно циркулює штам Омікрон. Угу. Якщо в минулому році... Не новий. Так. За даними Міністерства охорони здоров'я України, новий під штам Омікрону, який очікується, в Україні ще не зареєстрований. Угу. Але не виключається, що занесення цього штаму і в зв'язку з міграцією і на територію України. Тому ми повинні бути готові. А якщо ми говоримо про інші вірусні інфекції, то їх в області сьогодні є і в великій кількості. Починаючи із холодної пори року, кожного року наступає епідсезон грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій. І хочеться сказати, що такий епідсезон розпочався в жовтні місяці, і він буде тривати до травня цього року. І тому щоденно ми проводимо такі дослідження, і лише за такий підсезон в області проведено 15 тисяч досліджень, і ми виявили і віруси грипу А, і віруси грипу Б, і парагрип, і аденовірусна інфекція, і метапневмовіруси, аденовіруси, тобто всі віруси групи гострих респіраторних інфекцій, вони є. І якщо говорити про ситуацію із грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій, то я хочу сказати, що вона сьогодні контрольована і відносно спокійна, тому що рівень захворюваності, він не перевищує значення епідемічного порогу, коли ми могли говорити, що наближаємося до епідемії грипу. Він не лише рівень захворюваності не перевищує, а знаходиться на такому значенні, як мінус 22% до рівня епідемічного порогу. Тому сьогодні в області є і віруси грипу, і інші гострі респіраторні вірусні інфекції, але є і захист. Область отримала майже 10 тисяч, як гуманітарну допомогу, вакцин від грипу. Це і вакцина ваксігрип Тетра французького виробництва, і Джісифлю корейська вакцина. І сьогодні в області проводяться у сімейних лікарів, можна записатися на вакцинацію. Вакцинація як дорослих, так і дітей від грипу. Це не пізно зараз ще? Вже більша частина зими пройдена? Ні, це не пізно, тому що імунітет після вакцинації формується на протязі 2-3 тижнів, коли сформуються антитіла і буде рівень захисту від грипу, саме від грипу. А, як я вже сказала, що епідсезон буде тривати до квітня місяця, і циркуляція цих вірусів буде продовжуватися. Класична картинка. Так. Чи маєте ви відомості стосовно захворювання хлопців на фронті? Тому що вони працюють в колективі тісному і постійно перебувають один поруч з одним. Надати, можливо, швидко там якусь допомогу або там ізолювати з колективу складно. Чи це питання якось досліджується? Так. Наша установа, Кіровоградський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України, заклад охорони здоров'я, на який покладена державна реєстрація всіх інфекційних захворювань на території нашого регіону. І облік, і проведення протиепідемічних заходів. І всі ці хлопці, які із
ЗСУ звертаються за медичною допомогою на території нашої області, ми, звичайно, знаємо про їх інфекційну захворюваність. На території області серед військових ЗСУ реєструються поодинокі випадки COVID-19 і також є грип, і інші інфекційні захворювання. Але це така захворюваність, вона носить спорадичний, тобто поодинокий характер. Це реєстрація тих випадків, які звертаються за медичною допомогою в заклади охорони нашої області. Можливо, ви маєте якісь практичні поради і для просто мешканців області, які зараз нас побачать, і для тих, хто проїздить повз нашу область, і для хлопців, які воюють? Так, звичайно. Сьогодні, коли ми перебуваємо в підвищеній рівні захворюваності грипу ГРВІ в епідсезоні, а також продовжується пандемія COVID-19 і очікується новий штам омікрону, тому захистити себе сьогодні може кожний. Це від найпростіших засобів захисту, таких як одягання маски, дотримання соціальної дистанції, особливо в тих містах, де велике скупчення населення і де ви бачите хворого, які є признаки або ознаки гострих респіраторних вірусних інфекцій. Якщо біля вас близько людина з нежиттю, з кашлем, чханням, то це зрозуміло, що така людина не повинна бути у місцях масового скупчення населення, а якщо є вона, тому обов'язково вона повинна бути у маски, не розповсюджувати ці віруси для оточуючих. Звичайно, використання дезінфектантів, і в нас є надійний засіб захисту організму – це вакцинація. Хочеться сказати, що в області постійно працюють щоденно 96 пунктів профілактичних щеплень на усіх територіях нашої області і 3 центри масової вакцинації від COVID – це Знам'янка, Світловодськ і Бобринець. Тому сьогодні кожен може прийти до свого сімейного лікаря, записатися на вакцинацію, визначитися з днем вакцинації і прийти зробити щеплення. А що стосується COVID-19, то область отримала на минулому тижні вакцину Comirnaty Pfizer і для вакцинації тепер уже і дітей. Це дитяча вакцина і дозволено вакцинувати дітей віком від 5 до 11 років. Вакцинують мами дітей? Так. Раніше ми вакцинували дітей від 12 років і це була та сама вакцина Pfizer, що для дорослих. Зараз є дитяча вакцина Pfizer для дітей віком від 5 років. Кіровоградщина отримала першу партію вакцини, це 400 доз. Курс вакцинації складається із двох щеплень. Спочатку перше щеплення, через 3 тижні друге щеплення і дитина вважається щепленою від коронавірусної хвороби. Так, за цей тиждень уже щеплено 30 діток віком від 5 років. І це дітки з Кропивницького, із Знам'янки Світловодська. Але вакцина розвезена до усіх закладів охорони здоров'я на кожній адміністративній території. Так що батьки записуються, визначаються з днем. Вакцинуємо ми не кожного дня, тому що флакон для дитячої вакцини, він 10-дозний, там доза дитяча 0,2 мл, і тому сімейний лікар чи педіатр набирає 10 дітей і щеплюється від коронавірусної хвороби. Так, батьки звертаються, в тому числі записуються на вакцинацію, і дітки, батьки дітей записують із числа внутрішньопереміщених осіб. Люди свідомо до цього ставляться. Сьогодні медицина більше озброєна, ніж, скажімо, там 2 роки тому. Так, звичайно. Медицина сьогодні озброєна більше, ніж на початку пандемії COVID-19. Не лише в плані надання медичної допомоги, забезпечення і кисневими концентратами, і іншою медичною допомогою, а в плані і лабораторної діагностики, визначення, і протоколів лікування, і алгоритмів проведення протиепідемічних заходів. Що каже ВОЗ? Які прогнози? Коли ми нарешті вже забудемо про це, будемо згадувати це тільки в минулому часі? Так, для того, щоб викорінити інфекцію або подолати пандемію чи епідемію тої чи іншої інфекційної хвороби, треба створити колективний імунітет. Нічого не змінилося? Так, так. Тоді збудник перестає циркулювати, його немає таких, як ми говоримо, імунний прошарок, наскільки буде великий, більше. Якщо говорити про COVID-19, сьогодні ВОЗ закликає щепити людей поважного віку і людей з хронічними хворобами, які найбільш вразливі версти населення з коронавірусної хвороби. Якщо ми аналізуємо летальні випадки, а їх більше 1900 в області від COVID-19, то це в основному люди, які поважного віку і які мали хронічні захворювання, цукровий діабет, ожиріння, серцево-судинні
судинні захворювання, онкозахворювання, тобто в тих людей, яких слабкий імунітет і дуже багато хронічних хвороб, організм ослаблений. І цих людей вакцинують в першу чергу і від COVID-19, і від грипу, тому що це така категорія населення, група ризику за медичними показаннями. Тобто людина має подбати про себе сама. І так. Є такі інструменти. Я вам дуже дякую за розмову. Ну, як на мене, вона обнадійлива в частині того, що сьогодні ми хоч маємо інструменти, чим протистояти. Тому що на початку хвороби це було взагалі паніка і нерозуміння, а сьогодні це дещо інакше. Мені здається, навіть ви спокійніше вже про ці речі говорите з більшою впевненістю. Ми бачимо результати своєчасно проведених протиепідемічних заходів, коли навіть є спалахи в якомусь колективі COVID-19, і коли ми своєчасно проводимо і дезінфекційні заходи, і щеплення, і відсторонення ізоляції тих же самих контактних, медичний нагляд за ними, то не проходить тоді винесення інфекції за межі колектива, не заносять цю інфекцію в сім'ї люди, тому що треба дотримуватися простих речей. Завжди прості речі рятують життя. Дякую. Да, і сьогодні життя без COVID-19 залежить від кожного з нас. Про школярів. В області понад 450 шкіл. Із початком повномасштабного вторгнення, блекаутами, перебоями з водопостачанням і нестабільним інтернет-трафіком добувати знання стало дуже непросто. Змішана форма, онлайн, в дві зміни, як тільки не пристосовувались педагоги та діти з їх батьками до обставин. Ясна річ, тримати планку якісної освіти – це зараз задача зірочкою, бо найкращий ефект має, зрозуміло, безпосереднє спілкування учителя із учнем. І ми знайшли школу, де вдалося його зберегти. Практично з початку навчального року 22-23 тут займаються очно. Але слід уточнити, що цей навчальний заклад і раніше відрізнявся від інших. Це альтернативна школа «Крок». Тут небагато учнів, є певна автономія від комунальних послуг, принаймні тепло своє. І головне, є одностайне практичне бажання батьків навчатись, ходячи до школи. Одна з причин, чому ми можемо вчитися фактично офлайн, це те, що у нас невелика кількість, і ми можемо класи, які у нас по 10 дітей, ми можемо змінювати розклад, тобто бути гнучкими. На початку, у вересні, у нас були 3 дні офлайн, 2 онлайн в кожному класі. Ми всі навчалися на першу зміну, це було зручно, ми мінялися 3 дні так, 2 дні так. Потім, коли проблеми зі світлом, ми перейшли на офлайн. Ми просто поставили на деякі класи другу зміну. Ну, або хтось, наприклад, навчається з 9-ї, хтось займається з 11-ї, 20-ї. Відповідно, ми весь час тут знаходиться десь половина дітей в приміщенні школи. Це якраз скільки поміщає наше укриття. І, відповідно, ми граємося з розкладом, ну, але деяким дітям доводиться навчатися старшим класом до 16-ї, 20-ї. Ви узгоджували цей момент з батьками, що все-таки лишаємося на очній формі навчання? Звичайно, з 1 вересня батьки захотілися вчитися на очному, ще до відключення електроенергії, але ми не хотіли робити, наприклад, другу зміну відразу. Але зараз батьки це підтримують, ми навчаємося в 1,5-2 зміни, в різні дні по-різному. Один клас у нас навчається в суботу, ну так, якби, так їм зручно, вони готуються до ЗНО, це 11 клас. І батьки підтримали, ну і ми зараз в такому форматі. Це теж було не так просто, тому що викладачі, це розклад дітей, у кожного свої там гуртки, заняття і так далі. Але на даний момент ми більш-менш цим узгодили цей розклад. Ви зараз десь почали вже відповідати на моє наступне питання. Викладачі, то це ж одні й ті самі. Ви ж не можете зробити дві зміни викладачів. Як в цьому випадку буде? Це додаткове навантаження чи як це виглядає? Однозначно, це не дуже зручно для всього колективу, там і для адміністраторів, і для там прибральниць, наприклад, для технічного складу і так далі, тому що діти допізна тут знаходяться. Але всі йдемо один одному на зустріч, так само викладачі, ми домовляємося, хто може в який день, можливо, комусь в суботу, можливо, комусь там зранку. Домовляємося, складаємо розклад. Людина відповідальна за це Олександра Кулик, це вона так, як в п'ятнашки, дуже складно. Туди-сюди, тут не можуть, тут можуть, тут додай. Тобто, поки вона склала, зараз новий семестр, є зміни деякі, там, ну, пов'язані з підготовкою до ЗНО, до ДПА. Відповідно, зараз вона знову перескладається, у нас там 10 разів покреслений розклад.
Ну, але постараємося вписатися, щоб навчатися все-таки офлайн. Школа альтернативна, але вивчаєте ви ж ті ж дисципліни і йдете за тією ж програмою, адже дітям все одно треба рубежі державні якби здавати так само, як і всі інші. Да, на даний момент ми ось здаємо останні контрольні за перший семестр. Ми офіційно всі навчаємося в школі в Київській, називається атмосферна школа. І здаємо всі предмети, які вивчаємо і здаємо всі предмети, які є в звичайній школі. Плюс у нас є там додаткові гуртки, додаткові факультативи, з якими займаються теж вони тут в приміщенні школи. Необхідність походів в укриття і взагалі організації дітей, себе. Як ви адаптувались до цього? Чи ви проходили якийсь там навчальний курс? Чи як діяти в випадку тривоги, блекауту, щось ще? Перший раз ми тренувалися з дітьми спускатися в укриття і облаштували це ще до початку війни. І діти казали, звідки ви знаєте, що буде війна, потім вже після 24 числа. Тобто ми весь початок лютого ми з кожним класом проходили в укриття, ми його облаштували, у нас були тривоги, тобто ми включали звук ще до початку війни. Тобто ми тренувалися, і коли почалась війна, діти вже знали, як діяти. Тобто ми домовлялися, хто за ким іде, по черговість, молодші класи, останній, наприклад, в класі черговий, він дивиться, чи ніхто не лишився. Ми це все потренувалися до початку, до 24 лютого. Відповідно, тут вже якби було просто влітку ми ще дооблаштували одну кімнату в укритті, порахували кількість, дозбирали там стільці там і так далі. І зараз ми розуміємо, скільки поміщається, як і так далі. У нас є батьки, які, наприклад, сказали, щоб їхні діти не ходили в укриття, ну це дуже мало такі категорично, які кажуть, що це більш там небезпечно. Але в принципі, зараз є це дуже ускладнює навчання, тож це пропускається, це не встигається. Але зараз вже і до цього адаптувалися. Ті, хто не йдуть в укриття, бо батьки вирішили інакше, вони залишаються на горі з вихователем. Один вихователь лишається, але таких у нас двоє батьків, які категорично були проти. Тобто виходить, що така невеличка школа дозволяє бути гнучкими в частині домовленостей із батьками, із педагогами і так далі. Основна невелика школа, вона дозволяє бути гнучкими практично в усьому. Тобто, коли, наприклад, тільки з'явився коронавірус, у нас відразу ми Zoom освоїли, почали проводити дистанційні уроки, фактично відразу. Ми швидко адаптовуємося, швидко пристосовуємося. Наприклад, за один день, за півдня ми можемо змінити розклад і там щось змінити в самому навчальному процесі. Це все складно, але це все можна вирішити, тому що у нас не такий великий колектив. Додалося ж і господарського клопоту. Блекаути, відсутність води, у вас дитячий колектив, це необхідність мити руки, туалет, щось перекусити і так далі. Як цю проблему вирішуєте? Технічних і господарських питань додалося набагато більше. Тобто у нас нагрузка зараз на нашого адміністратора і технічних працівників набагато більша. У нас є ємність для води на 500 літрів, ми плануємо зараз ще на 1000 літрів перевезти сюди. Тобто десь на якийсь період навчання, поки що на всі відключення води, які були у нас, тобто 3 доби, 4 доби нам вистачало. Ясно, що якщо буде більше, на якийсь триваліший час, тоді ми навчатися не будемо, це зрозуміло, це буде складно. Як ви відчуваєте за настроєм дітей і колективом? В напрузі ж функціонуємо зараз ми усі, і дорослі, і діти, мабуть, ж це теж не виключення відчувають. Чи додалося роботи, скажімо так, психологу, і чи ви, можливо, якісь нові дисципліни ввели саме в контексті ментальної цілісності, так би мовити? У нас є такі, називають, тюторські години. І на них, особливо на початку, коли тільки був вересень, і багато дітей повернулися з-за кордону, у нас є діти, які переселилися з інших регіонів, і було багато цих тем піднімали, працювали щодо цього. До психолога так звертається більша кількість дітей зараз, однозначно, до нашого. Але в цілому ми стараємося в колективі, наприклад, на інших заняттях, на заняттях з історії, з української мови, з інших предметів теж заторкуватися тема. Тому що, наприклад, війна, вона була і, наприклад, в 41-45 році, там, і так далі. Тобто ми стараємося якісь аналоги проводити, якісь паралелі. В літературі дуже часто це зустрічається, дітям це набагато більше відгукується.
фактично треба це проговорювати, в тому числі з найменшими дітьми. І на завершення, як плануєте літній період? Тобто довчаєтеся до кінця і потім йдете на відпочинок? Чи, наприклад, там якось в більш стисненому режимі будете працювати для того, щоб більшу можливість дати дітям провести вдома, чи з батьками, чи, можливо, хтось десь виїде? Сам рік насправді, цього літа у нас був запит від батьків на ціле літо, щоб діти тут перебували, навчались і так далі. Тому що менше з'явилась можливість десь возити бабусі, дідусі, відпустки. І багато дітей перебувало, я так розумію, в місті. Відповідно, весь червень, початок липня у нас була літня програма, де ми там наздоганяли навчання, але більшість це було там ткацтво, ганчарство там, і так далі, і так далі. Тобто запит був на заняття, на спільне перебування, ну, щоб діти не лишалися самі вдома. Цього літа я не знаю, як буде, тобто важко сказати, що буде у батьків з відпустками, з перебуванням дітей, з бабусями, дідусями. Але думаю, що теж буде запит, і, скоріш всього, у нас буде в тому числі і якась, ну, не на ціле літо, але літня програма буде, звичайно. Дякую вам за розмову велике, і нехай швидше вже ми повернемося до звичного нам життя, спокійного, коли в укриття тільки на екскурсію можна ходити, аби згадати, як там воно було. До речі, коли йдете в укриття, там продовжується навчальний процес? Ні, в укритті не продовжується навчальний процес, так як воно все-таки не таке велике, і вони заважають один одному, але у нас там тривалий час стояв проєктор, зараз ми принесли його нагору, тобто ми дивимося фільми, обговорюємо, менше граються там і так далі. Спасибі вам за демонстрацію того, що навіть під час війни життя можливе насичене і відносно повноцінне. Набагато ускладнене, ніж порівняно з попереднім роком, але реально і це потрібно як дітям, так і дорослим. Дякую. Спасибі. Сьогодні все. За два тижні побачимось знову, а тим часом або ви, або життя продиктуєте теми, які будуть нами обговорені. Сили нам, стійкості і тверезості думок. Побачимось.